Мініна 11. Саме за цією адресою проживає пані Валентина, яку всі знають як жінку, що живе на вулиці, бо власну квартиру вона забила сміттям та непотрібом. 80-річна Валентина Васильівна мешкає на першому поверсі 9-поверхового будинку. Має трикімнатну квартиру, з вікон та балкону якої сміття просто ломиться. Через брак вільного місця в своїй оселі пані Валентина змушена жити на вулиці. Непотріб та сміття, яким вона обклалася, називає потрібними речами. Скажіть, а чому ви на вулиці живете? Ну так сложилося, що мої жизні. У вас же ж є квартира, правильно? Ну є квартира. А чому ви не мешкаєте в цій квартирі? У вас же є можливість. Бо можливо, так? Вам потрібна допомога? Не треба мені ніяка допомога. Дасть Бог, що наладить. Так трапилося, щонок. Що невозможно об'яснити. Сусід Валентини Віктор Петрович обурений цією ситуацією. Каже, таке спостерігає вже 8 років. Через те, що жінка несе сміття до квартири та під'їзду, по всьому будинку стоїть нестерпний сморід, повзають таргани та бігають щури. Ту квартиру 8 років превратили от в такий же мусорний поганий анклав. Все там, там живуть і криси, і миші, і що тільки ми не робимо, як сусіди, нічого не можемо поки зробити. Бабусі намагалися допомогти сусіди, але ніякої допомоги вона не приймає. Жінку знають усі місцеві мешканці та бажають хоча б якогось вирішення проблеми. Звісно, це ж неприємний запах, це грязь вокруг, діти бігають. Діло навіть просто не в цьому, а в тому, що всім все одно. Ну, я так думаю, що все одно кожному чоловіку можна достучатися в будь-якому випадку. І для цього є відповідальні соціальні служби, органи. У міськраді ж кажуть, територію навколо під'їзду прибирають, але стверджують, подібним випадком мають займатися спеціальні служби. Їй вручали підписання, вона обіцяла вбрати ось цей хлам, який вона там біля під'їзду складила. Ну, чесно говоря, в один день убрали ми, і на наступний день опять та ж ситуація. Тому там, ну, чек неадекватний. За словами психолога Павла Сарапіна, поведінка жінки – так званий синдром Плюшкіна. Тобто люди збирають речі, які не мають ніякої цінності. Це в голові у людей, які їх збирають, вони мають якусь цінність. І от, опять же, ми повинні говорити про те, що у людей, які страдають цією болезнью, нарушається момент логіки. У них нарушається от іменно момент построєння цінностних цепочок в голові. Психолог зауважує, з цією хворобою боротися можна, але задля цього потрібна підтримка рідних, близьких та спеціалістів. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».